centro za tehniku. Наступний за кожен повторний Єгор приготуватися до Михайлівської лінії. Наступний Бакалетний Ярослав. Третє слово поле на дверях. Друга захисна форма під керування системи освіти. Вітенко Дмитро закінчив змагання на сьогодні. Переможці підходять до суддівського столу. На ход запрошується Різниченко Ярослав, Івченко Вадим. Готуються Доценко Максим, Маслов, Євгеній. Час вичерпано. Стоп. Кузнєцов Роман. У цьому поєдинку з рахунком 2-0 перемогу здобув Булай Олексій, Пірсон вийшов у фінал. Зуб Єгор буде змагатися за третє місце. Засилюємо.